3-4 жовтня в Миколаєві стартує гастрономічний фестиваль, і учасники його до нас завітали у студію. Це Валерія Алексєєва, власниця гастрономічної майстерні. Отже, будь ласка, знайомтеся вам. Вас це не перша ваша участь у фестивалі. Що ви готуєте? Я бачу тут дуже багато баночок. Я коли ми готувалися, тільки що під час кліпу прочитала назви, в мене в голові не вкладається. Як може бути гірчиця зі смородини, варення з кофе? Я вдома варю максимум яблуко, груша, все. Діліться своїми секретами. Я полюбляю щось цікаве з їжі робити. У мене є варення з шоколадом, є варення з кавою, є дуже нестандартні поєднання, є овочеві варення, це з огірків, з помідорів. Це незвичайно, але це дуже смачно. Ви самі вигадуєте рецепти? Все самі вигадуємо, ну, не завжди воно з першого разу буває добре. Так. Тобто потрібно попрацювати, знайти потрібний смак. Взагалі, звідки такі ідеї? Я свого часу подорожувала і десь в інших країнах якісь нові смаки, і їх хочеться привезти і адаптувати до нашої країни. Я знаю, Алечка Жигадла, наша колега, нас колись пригощала варенням із кабачків. Так, ну це ніщо. Це ніщо порівняно з тим, що ви готує Валерія. Розкажіть, будь ласка, як довго часу займає приготувати якісь екстраординарні варення? Ну, варення це не джем, це потрібно уварювати фрукт так, щоб він залишився цілим. Воно так смачніше буде. Тому на приготування варення, на відміну від джему, може займати 2-3 дні. От, угу. Є варення, які можна готувати і тиждень. Горіхове варення з зелених горіхів, воно готується тиждень. От, їх там потрібно спочатку вимочувати, ну, дуже довгий процес. От, є якісь, ну, в середньому 2-3 дні потрібно готувати один вид варення. Найекзотичніше варення, яке ви варили? Яке, може, воно тут є? Помідорне з імбирем, воно дуже пасує до сирів, до м'яса його можна використовувати, деякі їдять з морозивом. І, ну, напевно, на даний час це огіркове варення. Так, скажіть мені, я ось бачила у вас баночку гірчиця зі смородини. Безумовно, я не буду вас примушувати розкривати всі таємниці, але все ж таки, що це таке? Гірчиця зі смородини. Є у Європі є таке фруктові гірчиці. От, у мене було багато смородин, то я спробувала, навіщо варити варення, спробую з цього зробити соус. Це отримало дуже гарний смак, який пасує до сирів, до м'яса. Це гостро-солодкий такий соус отримається. А ось який смак у варення із квіток буска в сирені? Кисленькі. Воно дуже ароматне. Будь-які квіткові варення, вони дуже хорошо, дуже добре, коли горлишко болить. Угу. От взимку. Це дуже добре буде. Ну, бузок це ще півбіди. Буряк і цитрус. Це взагалі, розумієте, для мене це не завжди варення використовують як варенька їсти ложкою солодке. Як до сиру, до м'ясу, до якоїсь іншої страви. З якоюсь перчинкою. От, так, дуже люблю варення з чілі. Варення з перцем чілі. Скоро буде айва, і дуже класно робити з чілі. Тут я їла цукерки солодке, з перцем. Так, солодке і гостре, воно дуже такий, поєднує. Після смак такий так. Залишається. Ну, так, це не зовсім варення, так? Це так, варення. Це соус. Тому що рецептура приготування його як варення, так? Так. Це новий погляд. Новий погляд. Новий погляд. На варення. Так, давайте побачимо, що у нас іще тут є. Дуже ніжне ківі з бананчиком. Ківі з бананчиком. Воно, це більш крем, так схоже. Це дітки полюбляють. Це таке... З кавою. Хто давайте любить зупинимось. Каву. Я полюбляю каву і трішки на цьому варення. Можна з цим починати свій добрий день, свій сніданок, можна починати з варення з кавою. Тобто замість того, щоб пити чашечку кави, ми можемо скуштувати смородину з кавою. А скажіть, а які пропорції? Ну, багато взагалі кави? І в якому вигляді кава додавалась сюди? Натуральна мелена кава, вона спочатку робиться з варивого крамака, вона потім додається. От, і там не дуже багато, тобто можна давати дітям. От, воно дає смак і аромат. Так, я зрозуміла. Скажіть, це не перший ваш фестиваль, у вас їх безліч, але чим будете дивувати на майбутньому фестивалі їжі?
Ну, от на майбутній фестиваль, зараз осінь, зараз пора, от, коли хочеться солоденького, гостренького, зробимо гірчицю, можливо, ще якийсь новий смак гірчиці додасться. Ну, і ну, зараз новеньке – це помідорні варення і огірочки. От, можливо, вже спіємо з айви з чілі зробити. Як ваші домашні реагують на ваші такі експерименти? Вони ж на першими суддями є, перші, хто кушує дегустатора. Вони є перші дегустатори. І вдалих, і невдалих рецептів, так? Так, завжди, ну, перші, хто на близьких і тренуємося. Якщо вони кажуть, що смачно, то можна нести до людей. А ось ви пам'ятаєте ваше перше варення, яке ви зварили, ось таке незвичайне? Перше був нектарин з кавою. Довго над ним працювали? Ні, це якось швидко так інтуїтивно отримала. Я зрозуміла. Скажіть, а окрім варення, чим плануєте? Може ще якісь поєднання там м'яса і кави чи щось таке? М'ясо і кави. На майбутнє ще багато планів, не будемо всіх розкривати. Не хочете. Так, побачимо на майбутніх фестивалях. Ну, хоч трішечки нам розкажіть, і що ви плануєте в майбутнє? Можливо, ви своє майбутнє бачите лише у такій кулінарній сфері? А вже ж хочеться мати велике підприємство, яке буде створювати ось таке гарненьке. Це добре, як подарунки. Можна в коробочки гарненькі складати на всі свята, на дні народження, на весілля. От. Дійсно, дуже оригінальні такі. Будемо намагаємося розвиватися. Ну от тільки уявіть, я приходжу до когось там на день народження, пропоную їм варення із там. Це з дуже оригінальне подарунок. І на мене так дивляться. Ну, я кажу, закрити очі і спробуйте. Насолоджуйтесь, так? А ось ваші друзі, мабуть, ви так даруєте, що, мабуть, пригощаєте. Були якісь такі негативні відгуки? Ніколи. У мене помідорне варення, як не дивно, але найчастіше продається. Так. Угу. Скажіть, а це потрібно мати хист чи талант, ну, безумовно, фантазію? Я прийду сьогодні додому і почну там щось колотити собі, там, буряк з гарбузом. Чи у всіх це може вийти? Чи ні? Чи це треба все ж таки хист до цього мати, так? Напевно, треба мати хист, це знайти от цей ідеальний смак, знайти золоту середину. Але я можу порадити всім не боятися експериментувати, робити щось нове, створювати щось нове. В Україні робиться багато чого цікавого. От, і потрібно просто не боятися це створювати і нести до людей, нехай пробують. Так, сьогодні домашнє завдання для тебе, Іринка, прийти і подивитися, що є в холодильнику. Новий смак. Та вигадати можна що завгодно. Інша справа – приготувати. Вигадати тобі зараз, що хочеш. І щоб це було ось так. І щоб це смачненько, гарненько. Давай не будемо вигадувати, а куштувати те, що нам пропонують. Кожен повинен займатися своєю справою, так? Дякуємо вам. Будь ласка. Я нагадаю, що у нас в студії була учасниця майбутнього гастрономічного фестивалю, який відбудеться 3-4 жовтня. Запрошуємо усіх телеглядачів, бажаючих приєднатися до цього фестивалю. Я нагадаю, що у нас в гостя була Валерія Алексєва, керівник гастрономічної майстерні. Дякуємо за те, що ви до нас завітали до студії. Дякую. Дякуємо. А ви завітаєте на фестиваль, буде змога покуштувати буряк з цитрусом.